Біля пам'ятника жертвам Голодомору на набережній Незалежності в Ужгороді людно. Небайдужі містяни прийшли з колосками та лампадками, аби вшанувати їх пам'ять. Серед них – учні одного з ліцеїв міста зі своїм наставником. Ви вшанувати тих людей, які вмирали з голоду, бо в них забирали їжі. Тримаю зараз колосок у руках за того, що це як символ України. І колись дуже давно, коли був Голодомор, то в українців навіть забирали колоски і так далі. Свічка означає, що ми вшановуємо День пам'яті Голодомору, і це як символ такий цих 30-х років. Виховні години наразі дуже важливі, адже ми передаємо нашим майбутньому поколінню все те добре, пам'ятливе, що було у нас у минулих часів. А це родина переселенців з Києва. Мати з сином суботнього дня не залишилася осторонь історичної події. Страшна річниця, роковини Голодомору. Сьогодні вся Україна схиляє в голову в пам'ять 90-ї річниці цього страшного вчинку проти нашої держави, проти українського народу, який вчиняла радянщина. Ми маємо пам'ятати, маємо передавати нашим дітям, нашим онукам те, проти чого ми маємо завжди поставати, те, що ми маємо завжди пам'ятати, тому що наша пам'ять – це цемент нашої нації, це наша інституалізація. Дуже важлива пам'ять про Голодомор. Це такий рік, що потрібно пам'ятати про це все. І потрібно все класти, свічки, яблука. І потрібно, щоб цього більше ніколи не ставалося. Щоб Російська Федерація не робила таких більше злочинів. І надіюсь, що Росія заплатить. Понад 13 мільйонів українців забрав штучний голод. Мова про три голодомори 1921-23 років, 1932-33 та 1946-47 років, які визнали офіційно геноцидом майже три десятки країн світу. Це страшно, що було і що приніс цей голодомор. На щастя, я не зазнав його. Але те, що розказували, і те, що я бачив і прочитав про це, то це страхіття, розумієте? Це страхіття, це такий геноцид був проти нашого народу. І сьогодні продовжується і ті звірства, які робить Російська Федерація проти нашого народу. Вона далі продовжує ту дію, щоб знищити український народ. Вистояли Голодомор, вистояли репресії і вистоїмо і тепер. Піднімалося дуже багато матеріалів і дійсно спілкувалися з сім'ями, які це все переживали. Це було дуже страшні часи. І які замовчувалися довгі роки. Історія, вона постійно повторюється, тому дійсно не можна замовчувати. І зараз, під час війни, ми відчуваємо, що відбувається геноцид. Росія намагається знищити нашу українську націю. І тому сьогоднішня подія, вона дійсно є дуже важливою – вшанування пам'яті жертв геноциду. Похиливши голови, хвилиною мовчання вшанували пам'ять жертв голодоморів та долучилися до спільної екуменічної молитви. Починаючи від того часу, як Україна стала незалежною, і наша Верховна Рада офіційно в 93-му році почала вивчати цю подію, то ми постійно збираємося на молитву. Ми постійно пам'ятаємо цей нелегкий час для того, щоб згадати собі, що свобода коштує дуже дорого. Завжди старалися зробити наш народ рабами, завжди старалися його нищити. І це стається теж у сучасному світі, то, що ми бачимо тепер. І ми, як вільна нація, ще раз хочемо засвідчити всім, що ми є люди, які прагнуть свободи. Присутні поклали символічні колоски, запалили свічки під композиції Закарпатського народного хору. Так Ужгород долучився до щорічної всеукраїнської акції.